Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про відновлення пам'яток архітектури в Одесі після недільної нищівної атаки країни-агресорки. У цій студії Наталія Головченко, архітекторка, і Олег Михайлов, голова правління благодійного фонду «Пліч-о-пліч». Вітаю вас, дякую, що прийшли. До нас також, я сподіваюся, все буде добре зі зв'язком, долучиться реставратор Анатолій Зотов. Кликали його до студії, але він не зміг. Одразу скажу, що зверталися і до мерії з проханням дати офіційний коментар або запропонувати нам спікера щодо теми того, що буде з пам'ятками архітектури в Одесі. Поки що в мерії тримають паузу, кажуть про те, що чекають на візит делегації ЮНЕСКО. Тільки після цього, після їхньої оцінки, можуть давати коментарі журналістам, одеситам, власне, громадянам України щодо того, що буде далі з пам'ятками архітектури. За даними на вчора, ну і сьогодні не збільшилося це число. Маємо, на жаль, 29 понівечених будівель пам'яток архітектури. Це тільки пам'ятки архітектури, понівечених будинків, наскільки я розумію, тільки більше. Офіціально визнані пам'ятники архітектури. І, на жаль, маємо невтішну новину, що сьогодні було виявлено тіло ще однієї жертви тих нищівних атак. Загалом загинуло двоє людей. Тіло жінки сьогодні знайшли під уламками в одному з будинків. Сьомий канал висловлює співчуття родинам загиблих і, до речі, співчуття тим людям, які сьогодні залишилися без даху над головою. Будемо говорити і про це також сьогодні. Наталю, я перше питання хочу адресувати до вас. 29 пам'яток архітектури. Будемо сьогодні бачити результати тих нищівних атак. Ми розуміємо, що багато будинків насправді в жахливому стані. Не всі прямо так тотально, але деякі потребуватимуть, напевно, я не знаю, яких заходів, скажіть ви, як архітектор, будуть такі будинки, які треба буде зносити повністю, або ми сьогодні говоримо все ж таки про збереження максимально, наскільки це можливо, цих пам'яток? Я про це дуже багато міркувала, і вам хочу сказати, що відновлення пам'яток архітектури – це доволі складний процес. І ускладнюється цей процес тим, що для того, щоб відновити ці пам'ятки, треба, щоб в нас на руках була достатня інформація про їх зовнішні елементи декору. Тому що вони дуже індивідуальні, практично в кожному будинку Одеси вони якісь індивідуальні, з якимись особливостями. І я сподіваюся, що, мабуть, знайдуться матеріали, які були зроблені під час початку війни якимись ентузіастами, я знаю, що такі є, і, мабуть, вони робили, цей процес називається фотограметрія. Тобто, таке собі, як нібито лазерне сканування на такий пристрій, як, наприклад, телефон чи інша камера. І цей процес робиться таким чином, що знімається ніби відео, що середнє між відео і фотографією, і воно надбає трьохвимірної форми. І ми можемо потім це привести до трьохвимірних програм проєктувальних і звідти дістати елементи декорів цих архітектурних споруджень. Тож, я сподіваюся, що це все десь збереглось, тому що ті паспорти фасадів, які традиційно зберігаються в наших фондах, в управлінні архітектури, управлінні охорони пам'яток, це старі, мабуть, деякі добрі, деякі не дуже добрі креслення, але ж люди там викреслювали ці фасади вручну або на якихось давнішніх програмах. Тож ця інформація є дуже приблизною для відновлення. Це по-перше. Тобто сподіваюся, що ми знайдемо якийсь матеріал і зможемо його якось придбати в цих людей. Або, мабуть, вони нам подарують. Не знаю, нам, це не мені, я маю на увазі нашу державу, наше місто. А по-друге, треба дуже добре досліджувати стан несучих конструкцій. Тобто, в якому стані стіни і фундаменти після тих взривів. Звичайно.
Так, в Лучань, тому що, мабуть, стан фундаментів може бути вже й такий, що вони, навіть якщо ми будемо відновлювати, вони вже частково чи в цілому не понесуть масу цього цієї будівлі, тому потрібно буде її розібрати, а потім дуже акуратно зібрати знов. Це можливо, так? Є так. Така техніка. Я вам скажу, що, наприклад, наші партнери, які нам дуже зараз допомагають в Німеччині, після Другої світової війни відновлювали Берлін. І тоді вони відновили майже весь центр. І вони відпрацьовували це дуже ретельно. Вони відновили дуже близько к тексту. І я вважаю, що в наших силах це також відновити. Єдине питання, єдине для мене, як для архітектора, я вважаю, що майже все в таких стандартних будівлях можна відновити. Наприклад, в музеї західного і східного іскусства є сходи, які ми, якщо, не дай Боже, щось трапиться, ми не зможемо їх відновити, бо ця технологія дуже складна, і в нас вона зараз не використовується. Але ж в інших будівлях майже все ми можемо відновити. Воно не буде таке саме, мабуть, вже буде залізобетонна несуча конструкція, і тільки заповнення буде ракушечниковим кам'ям, або ж якось інакше це буде відновлюватись. Мабуть, будуть відновлюватись тільки фасади, а внутрішня складова буде вже модерновою. Але ж це можливо відновити. Та єдине питання – це кошти. Угу. Про кошти ми поговоримо обов'язково окремо. Це не питання до вас, звісно, і не до мене, і навіть не до Анатолія Зотова, кого ми будемо підключати. Ми просто спробуємо передати глядачам, яка інформація є на тепер, і які оптимальні за досвідом були шляхи до цього. Олеже, з, напевно, перших годин після прильотів, так ви опинилися на об'єктах, наскільки я знаю, і продивлялися, як чим можна допомогти людям, одеситам, мешканцям цих постраждалих будинків. Досі займаєтеся одним з об'єктів. Розкажіть. Про який ніхто ніде не казав. І не... В інтернеті була інформація, жаль, про нього, і багато волонтерів там були. Може, найбільше постраждав, і ця людина, яка сьогодні знайшли, то знайшли її саме... Саме там. Саме там, да. На жаль, саме там. Так довго тривали розбор завалів? Розбор завалів нам майже не ведеться зараз. По різним питанням. Я не знаю, чому, але вчора я там був, розбор навіть не ведеться. Я би повернувся би на один крок тому назад і сказав би, що, дивіться, дуже багато було пафосних таких речей. Там приїжджала делегація з ЮНЕСКО, казали, всі радувалися, що в період війни, хоча б, я так розумію, маю всі розуміти, що більш політичне рішення було про прийняття центра міста Одеси у цей дуже великий лист, але дуже поважний лист спадщини ЮНЕСКО. Але щоб мала б зробити міська влада, яка ніколи не опікувалась, на жаль, нашим історичним центром, майже ніколи, то розуміючи, що Одесу вже не так люблять рашисти, і останні події вони це показали, то вже зараз знайти, і на це не треба великі кошти, тому що ентузіасти, які люблять Одесу, особливо ентузіасти за кордоном, які переживають за Одесу, вони б знайшли б кошти, щоб те, що сказала пан Наталя, би обійшли б весь центр і зробили. І хоча б, дай Боже, щоб нікуди більше не прилітало, але це робити треба було. Треба було робити вже давно. У нас, як завжди, ніхто нічого не розуміє, ніхто нічого не знаходить кошти, все, але вже зараз зрозуміло, що, дивіться, там скільки там, 3 прильоти, да, 29 зруйнованих офіційно визнаних пам'ятників архітектури. 29. За 3 прильоти. Що буде далі, ніхто не знає. Але зрозуміло, що вони, на жаль, будуть далі. І
якщо ми повертаємося на Приморську, то місцеві жителі кажуть, що мешканці кажуть, що це також у 80-х роках був пам'ятник архітектури, але славнозвісна пані Штербуль з списку цих пам'яток, цей будинок, як і багато інших, вивели, як і пакгаузи, які там були, як і ще декілька будинків, як і типографію Фесенка, про яку ми тут говорили з вами. І тому, я не знаю, що казати, але я знаю, що зараз треба займатися людьми. Зараз займатися людьми, щоб люди змогли відчувати себе людьми. А коли за 3 доби ані харчів, ані їжі, ані води, відключили каналізацію, електрику, і нема сходити куди в туалет, і ніхто не може знайти 3 тисячі, навіть менше. 3 тисячі на місяць стоїть один біотуалет. Угу. І коли тут працює ДТЕК, в яких достатньо коштів, Інфоксводоканал, в яких, я думаю, ще більше коштів, і навіть ці працівники, які там працюють, ходять, в мене іншого слова немає, як обсікають ці розвалини, надаючи цим людям ще більше психологічну травму. І ці великі організації, навіть я вже не хочу казати про міську владу, не можуть знайти 3 тисячі, щоб поставити біотуалет. Оце відношення до людей. Це насправді дрібниці, але найголовніше, що людей очікує надалі. Я так розумію, що відселені дехто, де зовсім там постраждало житло. Ні, відселення ніякого немає, як ніколи не було. Тобто там люди всі залишаються у своїх квартирах? Тим декіль однієї сім'ї, якої квартира повністю знищена, запропонували на тиждень переселитися в один з готелів міста Одеси на тиждень. І за це місцева влада начебто заплатить. Що буде після того тижня, ніхто нічого не знає. Я хочу нагадати, що сьогодні відбувся виконком міської ради, і на ньому було ухвалено таке рішення – збільшити соціальну програму, тобто, насправді, збільшити на 100 мільйонів гривень видатки на матеріальну допомогу особам, житло яких постраждало від збройної агресії Росії. Я просто роблю поки що такий висновок, а це не закиди, це просто, напевно, я можу це пояснити тим, що треба час на те, щоб узгодити оцю саму програму відновлення пам'яток архітектури і додамо... Пані, не говорите про час. Перший обстріл, який ми отримали на проспекті Шевченка, і коли повиносила... Слава Богу, що дуже-дуже жалкую, що попала в бізнес-центр, але це завадило, щоб не було жертв. Так, там житловий будинок, через це врятувався. Давайте казати, так, тому що там 20 метрів і велика поверхівка, дуже багато у людей повиносила вікна. Хто надав допомогу цим людям? Французька організація HexEper, яка привезла... ОСБ, яка привезла плівку, яка привезла там цвяхи і все інше, і просто людям роздала. Скільки пройшло часу? Місяць. Тобто, з такого, я вже не кажу, що був до цього тіраз, я вже не кажу, що були інші прильоти, але досі процедури дієвою, ефективної досі процедури, як діяти в цих питаннях, немає. В Естонії є. А в Одесі немає. Я заради справедливості скажу про свідчення мешканців селища Котовського, коли, пам'ятаєте, там прилетіло ще так, раніше, до проспекта Шевченка. Так. Там люди навпаки казали, що одразу приїхали комунальники з плівками, з матеріалами. Супер. І допомогли з вікнами, задрати Супер. Вікна. Я не знаю, чи отримали вони компенсацію за вставні вікна, тому що, ви розумієте, люди за свій кошт почали одразу купувати, бо треба якось жити в тих квартирах. Так. Але їм обіцяли, принаймні, це заради справедливості. Мені здається, що це ще більше залежить від районної адміністрації. Ще є такий момент. Мабуть, від району, мабуть, від ДЕЗів і організацій, які керують цими будівлями. Тому що на мій досвід, я не чула від одеситів, але ж взагалі я чула про інші міста України, де одразу приїжджали, виміряли і за державні кошти ставили вікна.
Тобто... Ну, хоча б забивали їх плівкою, забивали ОСБ, і за цей час, на той період, поки, який потрібно, щоб виготовити ці вікна. Я хочу попросити режисерів показати нам слайд «Приморська». Це фото, яке я взяла, Олеже, з вашої... Ні, то у нас ще один є. Покажіть, будь ласочка, з вашої сторінки у Фейсбуці. Це просто, ну, для розуміння того, що було на наступний день, наскільки я розумію. От, оце воно. Наталю, подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, я розумію, що це не експертиза зараз, але якщо біглим поглядом, наскільки складна ситуація і що з цією будівлею можна зараз поробити? Чи можна її ремонтувати одразу, чи треба її консервувати? Тоді треба, напевно, відселяти людей. Як бути? А був дощ ще, так, цієї ночі? Я не знаю, як люди просто там... Залило. Залило людей, так? Але ви там зранку, були... зранку прийшли комунальники і почали робити закривати дах. Оці дірки, так? Але це чотири доби. Угу. Я зрозуміла. Наталю, що скажете? Я вам скажу, що всі ці будівлі неможливо відновити, якщо в них будуть знаходитись мешканці. Угу. It's impossible. Це неможливо. Бо для того, щоб відновити, якщо ми розмовляємо про відновлення, то це робиться так. Укріплюється фундамент, відновлюються стіни, укріплюється, тобто підливається, а це дуже ретельно треба зробити розрахунок міцності, підлити, потім укріпити стіни, взяти їх в металеву обойму, потім наново зробити дах. Все це неможливо зробити, якщо там мешкають люди. І, до речі, якщо бути чесним, то така робота з такою старою будівлею буде коштувати в рази більше, ніж її розібрати і потім на тому ж самому місці зібрати знову. Але це ж пам'ятка архітектури, ще наскільки місцеві мешканці так кажуть, так? Що вона була в 80-х роках, але... цього там таблички на домі немає. Немає. Тому... Так, у нас на зв'язку Анатолій Зотов, архітектор-реставратор. Давайте його долучати, тому що є у нас можливі проблеми зі зв'язком. Будемо сподіватися, все буде добре. Анатолій, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Доброго дня. Говоримо про 29 будівель пам'яток культур, перепрошую, пам'яток архітектури, які потребуватимуть якихось заходів, яких саме ви як реставратор, що можете запропонувати, бо міська рада поки що мовчить, мерія мовчить, ми поки що не маємо, ну, просто навіть планових якихось орієнтовних заходів, тому давайте, ну, прогнозувати принаймні. Ну, для того, щоб рекомендувати для кожної окремої будівлі, яка є пам'яткою культурної спадщини, бо там не тільки пам'ятки архітектури, там є пам'ятки історії, такі як, наприклад, Преображенський собор, він пам'ятка історії, а не архітектури, бо це нововідновлений об'єкт, пов'язаний місце поховання визначних людей. Ну, це таке вже маленький відступ. Але загалом на сьогодні кожен об'єкт, який постраждав, має бути проведено його обстеження в будь-якому випадку, щоб точно рекомендувати, до якого об'єкту, які роботи мають бути застосовані. Ну, от, але в будь-якому випадку це мають бути першочергові протиаварійні роботи та або консерваційні роботи. По-перше, ми не знаємо, що буде завтра. Вкладати сьогодні в реставрацію, по-перше, це довга процедура. До речі, якщо нормально рахувати кошторис, реставрація не дорожче, ніж нове будівництво, як я тільки, до речі, тільки що почув коментар колег. От, бо справжня реставрація забезпечує будівлю на 50 років нормального функціонування. Щодо тих робіт, які мають бути проведені, як приклад, ми кажемо про руйнування, які були завдані об'єктам при ракетному обстрілі, а є ще окремі питання, які пов'язані з ліквідацією наслідків цих обстрілів. Яскравим прикладом є будинок вчених. Це я буквально сьогодні вже дізнався про таку прикру ситуацію, що при обстеженні фахівцями ДСНС були вибиті старовинні двері,
до одного з приміщень, хоча у співробітників, охоронців цієї будівлі були ключі, і можна було спокійно відкрити. Тобто після, власне, пошкоджень, які завдали артобстріли, обстріли ракетні, є ще ті пошкодження, які об'єкти отримали при ліквідації наслідків. От. Але в будь-якому випадку на сьогодні це допустимо, на сьогодні є порядок проведення робіт, якраз спеціально розроблений Міністерством культури. Він затверджений, наскільки пам'ятаю, постанову Кабміну, треба перевірити, якою якраз визначений порядок проведення робіт на об'єктах, які постраждали від агресії з боку Російської Федерації. І там чітко прописані алгоритми, які дають можливість прискорити роботи на об'єктах для їх стабілізації, власне, за рахунок проведення протиаварійних робіт та консерваційних заходів. Тобто це мінімальні якісь втручання, десь укріпити, десь закрити, зашити, не дати, наприклад, якщо пошкоджені дахи, накрити або не потрапляла вода до інтер'єрів будівель, якщо там вибиті вікна, ставити тимчасові захисні щити. Проводити реставрацію, ну, знову ж таки, не знаючи, що буде завтра, сподіваємося, віримо в тому, що буде тихо і більш таких обстрілів не буде, хоча ми розуміємо, з ким ми маємо справу, то краще на сьогодні проводити мінімальні роботи, які забезпечать стабільність або збереження пам'яток на період до проведення повноцінних робіт реставраційних вже після нашої перемоги. А якщо казати про людей, вони під час таких робіт можуть залишатися у своїх помешканнях, чи їх треба відсіляти? Все залежить від стану об'єктів. Якщо це мають проводити обстеження, власне, фахівці. Ну, от щодо бандажів, які я знову ж таки почув, якщо це мова було про ці об'єкти, бандажі, бетони, тощо, розбирати пам'ятки, ну, це нонсенс. Ну, може, в Одесі буде продовжувати така практика розбирати і збирати наново. Дуже давно розроблена технологія в Україні. Сьогодні, на жаль, вона перекуплена німцями і вже постачається німецькими компаніями. Це ініктування полімерними смолами з двокомпонентними смолами і з застосуванням стрижнів з полімерних матеріалів, які дають можливість зшивати будівлі, бо бандажі металеві, бетон тощо, це, ну, пробачте, такий дуже старий савок, який, на жаль, також ще практикується окремими будівельними компаніями, проєктувальниками, які не слідкують за реставраційною галузю і не знають про те, які технології сьогодні існують. Але такі роботи, вони дозволяють дуже швидко провести стабілізуючі роботи. До речі, в Одесі, може, так пощастило, є представник якраз, бо компанія, яка проводить, єдина на всю Україну, яка проводить такі роботи, от, з укріплення будівель споруд. І, власне, відселяти їх необхідно тільки в тому випадку, якщо об'єкт визнано за усіма характеристиками аварійно або таким, що не дає можливості безпечної експлуатації. Звісно, що на такий період людей треба відселяти. Якщо роботи такі консерваційного характеру, ми ж знаємо, багато об'єктів є такі, які там горіли верхні поверхи, ніхто людей не відселяв, проводились просто роботи з заміни окремих елементів конструкції того ж даху, наприклад, і далі влаштування тимчасово по покрівлі або вже постійно. Тобто це залежить в кожному випадку від окремо, в конкретно кожному випадку від конкретної ситуації. Наприклад, будинок вчених, якщо ми уявімо, що це був би житловий будинок, то його стан такий, що відселяти нікого звідти не треба. І роботи, які там необхідно провести, є не такими значними і не потребували підселення, якщо це буде. Якщо ми уявімо, що стан якоїсь будівлі, такий, як на сьогодні є Спас-Преображенський собор, то, звісно, було б логічним людей поселити в тимчасове помешкання, поки будуть проведені роботи з відновлення. Це як таких два протилежних стани об'єктів після ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. Питати вас, дуже багато дискусій навколо, не занурюючись в якісь політично-релігіознавські диспути. Ваша думка, якщо коротко, відновлювати, і хто це має робити, до речі? Ну, поки що позиція, що це буде донорські кошти. Ми кажемо за собор, чи, як розумію, судячи з питання? Преображенський собор, так, на Соборній площі. Ну, в принципі, Преображенський собор в
Одесі, так само, як і Успенський собор Києво-Печерської лаври. Це є містобудівні елементи складові, які формують ансамбль, в випадку з Одеси, це Преображенської площі. От, тобто це невід'ємна складова, історична складова цієї площі. Так, звісно, необхідно відновити. Ми зараз не говоримо ані про політику, ані про релігію. Ми кажемо про місто, елементи містобудівного каркасу міста і, власне, соборної площі, Преображенської, перепрошую, соборної площі. От, і, звісно, відновити треба. Власне, його відновлювали свого часу за програмою президента, це, яка колись функціонувала, сьогодні цієї програми нема. Але відновити треба. Єдине, що, знову ж таки, питання щодо проведення тих робіт сьогодні. Наскільки, бо роботи з його відновлення, ну, вони це вже реставраційні роботи, це значні роботи, щоб його відновити. От, тому, знову ж таки, повертаємося до тих заходів, які мають стабілізувати стан об'єкту на період до реставрації. А загалом, звісно, він має бути відтворений і знову слугувати, як він слугував, акцентом, таким стрижнем соборної площі. Звісно, питання коштів на сьогодні, да, питання коштів на сьогодні, зрозуміло, я скоріш за все, державні кошти навряд чи зможуть бути в повному обсязі зі залучені сюди. Скоріше за все, ми маємо говорити про меценатів, донаторів. От, оскільки ми знаємо, що на сьогоднішній день в контексті тої ситуації, яка сталася, коли бюджети місцеві почали витрачатися на що завгодно, те, що могло почекати багато, ну, ще наші перемоги могли почекати, піднялась хвиля, що використовувати бюджетні кошти на якісь заходи неможливо. На жаль, сюди в цьому гаслі потрапляють і об'єкти культурної спадщини. Бо позиція, мабуть, така ж залишається у багатьох, на жаль, людей, що спадщину якось потім відновимо. Хоча, власне, за культуру ми і воюємо сьогодні, за нашу культуру. От. Але загалом от це сьогодні стане, мабуть, головним каменем таким, який стане між забезпеченням збереження об'єкту сьогодні і завтра. От. Але я думаю, що, в принципі, той об'єм робіт і наявність достатньої кількості в місті меценатів, їх силами першочергові ті роботи провести цілком можливо. Попрошу коротку відповідь. Всі консерваційні роботи на будівлях, окрім собору, ну і ті, які входять в ареал ЮНЕСКО, хто має фінансувати, на вашу думку? Ну, якщо місто вже вирішило бути в переліку ЮНЕСКО, звісно, поки що, або вже в переліку, які об'єктів ЮНЕСКО, які перебувають під загрозою, от, але загалом все одно в ЮНЕСКО, звісно, має фінансувати місто, центральний бюджет навряд чи в цьому буде брати участь. От, а місцевий бюджет і інші джерела фінансування, це можуть бути міжнародні кошти фондів, грантів тощо. От, і знову ж таки, повертаємося до тих же меценатів, цілком можуть за ці кошти бути зроблені. Центральний бюджет, я не буду, не беруся говорити на 100%, але навряд чи сьогодні бюджет візьметься за фінансування цих робіт. На жаль, є такі проблеми зі зв'язком, як я і прогнозувала. Я дякую, Анатолій Зотов, архітектор-реставратор, був на зв'язку з вами в студію. Наталю, ви почули, є що може додати так, або опанувати? Звісно, так. Я хочу сказати, що я приймала участь в декількох реставраціях об'єктів і дуже гарно розумію, наприклад, ми вже дивились на якийсь конкретний приклад. Так, ми просто Анатолій не побачив. Частина будівлі. Угу. І цю частину ми не можемо відновити без фундаменту. Угу. Тому це конкретно зараз, по так, будівлі на Приморській. Так, безумовно. Ми не можемо відновити без фундаменту. Зараз ніхто не будує без фундаменту на насипних ґрунтах. Це неможливо. Ми не пройдемо експертизу. І це неможливо. Відновити в тому вигляді конструкції, як воно було, це неможливо. Можливо, якось інакше. Як? Це треба досліджувати, для цього є окремі інститути. Але ж то, про що казав Анатолій, про той засіб, коли вона скріплюється смолами, це екстремально дорогий засіб. Екстремально. Це коштує неймовірних грошей. Це окремо в кожну пазуху шприцем, уявляєте розмір стіни, додається цей матеріал,
І так можна, наприклад, відновлювати будинок вчених. Якщо від цього вибуху там повилітали вікна або двері, або ще щось, то, мабуть, і конструкція якимось чином могла постраждати. І ось будинок вчених можна відновлювати, бо там будуть незначні ушкодження, які можна таким чином відновити. Але ж коли зруйнована будівля, про це вже зовсім інша розмова, і як відновлювати. І я, наприклад, дивилась на приклади відновлення в Греції. Це можна критикувати скільки завгодно. Скільки завгодно кричати, що це дуже погано. Але ж там був такий район в Салоніках біля порту, який по типу нашої Молдаванки був дуже старий, дуже історично цінний, але ж в жахливому стані. І вони залишили лише фасади, відновили всю внутрішню конструкцію за допомогою бетону і потім прикріпили, скажімо так, фасад к такої сталої конструкції. І таким чином відновили весь цей район, зберігши зовнішній вигляд. Угу. Звісно, що внутрішній вигляд не було врятовано, але ж я гадаю, що для Одеси, яка потребує відновлення, і це питання було ще 20 і 50 років тому, і зараз це питання лише набуває і набуває своєї значності, особливо під час війни, коли ми бачимо руйнування, і ми бачимо, як моментом це все валиться. Мабуть, якщо б це були більш міцні будівлі, не було б таких руйнувань. Так, звісно, питання загалом до міцності нашого центру. Ми розуміємо, що міцність бажає кращого. Олеже, щодо собору, все ж таки ми вже порушили це питання, і щодо фінансування загалом робіт, тому що от щодо собору ви читали всі, напевно, італійці сказали, що вони готові профінансувати його відновлення, але як от Анатоль вважає, що не на часі, треба теж консервувати і потім вже, ну і це доцільно, тому що перше, про що ми думаємо, а не дай Боже, буде другий удар. Знаючи невіженість наших ворогів, ну, це може статися. Ну, по-перше, я точно згоден з Анатолієм, що, по-перше, ще потрібно зараз зробити – це стабілізація та консервація. Не тільки собору, а всіх інших постраждалих будинків. І навіть не тільки пам'ятків архітектури, а всіх інших. Саме перше, що зробити, це, по-перше, не такі великі кошти, це робиться швидко, а потім вже дає час. Місто має фінансувати на ваше дело? Точно. Тільки місто. Питання до міста, де взяти на це гроші. Місто чогось забуло, що в нього є місто-побратим. Це друга підказка, що цим, не буду ругатися, що цим людям з міської влади потрібно робити. Перше, ми вже сказали, ось пані Наталя сказала, що пройти центром міста, знайти людей, ентузіастів, гроші, кошти і зробити цю, не знаю, як ви говорите, я не зможу. Фотограметрія. Запам'ятайте. Складний термін, так? Це фіксування зовнішніх, навіть і вже пошкоджених, і ми ж самими вигляду того історичного центру. Друге. Місто чогось не може ніяк згадати, що, наприклад, є місто-побратим Гданськ, яке під час Другої світової війни було знищено більше, ніж на 90%. Коли я проходив стажування, там розказували історію, що рівень міста був вище на 1,5-2 метри від того, що було до війни, тому що все це були руїни. І воно відновлено. І це є дуже нам дружнє польське місто, яке це зробило після війни. І тому треба питати гроші у цих міст-побратимів хоча б на потім. Тимчасове відновлення. І я не маю на увазі повне відновлення, але ж покрити, закрити, законсервувати. Якщо в Одесі не вистачає на це, а це треба робити дуже швидко,
На жаль, ми не, ну, гарантії нема, що не прилетить не знову. Ну, нема такої гарантії. В Україні війна, наш сусід все більше і більше хибне на цієї війни, і останнім часом ми це бачимо. Але це зробити потрібно. Відновлювати собор однозначно потрібно. Ну, по-перше, його вже відновили за гроші одеситів. Ви мене вибачте, а до чого взагалі ці питання? Чи потрібно відновлювати собор? Ну, чи тому, потрібно відновлювати? Що... Ні, я поясню, і я прошу вас дуже коротенечко, Олеже, сорі. Чому? Тому що вичерпуємо час. Дискусія навколо чого? Дискусія навколо того, хто має фінансувати це відновлення? Слухайте, тому що це храм церкви Московського патріархату. Такі знакові споруди дуже легко збирають гроші по всьому світу. Дуже легко. За деякими даними зібрано вже 4 мільйони гривень. Ну, це дуже, навіть зараз, під час війни, після нашої, дай Боже, перемоги, після закінчення війни, ну, дуже легко зберуть на це кошти. І вони точно не мають бути... взяти ані з місцевого бюджету, ані з бюджету. Далі буде друге питання, кому передати цю будівлю чи залишати. Але, знову ж таки, я не хочу, щоб ми зараз торкалися саме цих релігіозних моментів. Так? Добре, я вам дякую, тому що насправді вичерпали час. Хотіла б ще поговорити, тому що ми не дуже заторкнулися теми ЮНЕСКО. Що вони приїжджають, які прогнози, що вони скажуть. Так? Але, по-перше, у нас був ефір моєї колеги Наталії Костенко, присвячений цій темі. По-друге, ми обов'язково після приїзду делегації будемо розповідати вам і також запрошувати експертів до цієї студії, які висновки, що сказали, хто буде фінансувати і як швидко, найголовніше, тому що люди з дірками на даху живуть під дощем. Ну, як на мене, це найголовніше, найгальніше питання. Дякую вам. Якщо у вас є можливість допомогти мешканцям Приморської, звертайтеся до благодійного фонду «Пліч-опліч». Там ви на сторінці знайдете так пост про нагальні потреби мешканців. Долучайтеся, допомагайте. Сьогодні ми підтримуємо не тільки військових, на жаль, так, але і маємо підтримувати містян, наших сусідів, які постраждали внаслідок рашистських прильотів і атак. Дякую, що були з нами. Я дякую нашим гостям. Наталя Головченко і Олег Михайлік сьогодні були у цій студії, долучали відеозв'язком Анатолія Ізотова. Ще раз продовжуємо слідкувати за тим, що скаже делегація ЮНЕСКО. Очікуємо на їх приїзд до Одеси. Дякую, що були з нами. До побачення.